называется «Подготовческое заседание Кравдарского районного суда по розыску криминального провадження». Номер, останні цифри 091 від 21 грудня 2017 року за обвинуваченням Грішниченка Олексія Володимировича, Волинського Антона Миколаївна, Єфімова Ігоря Федоровича у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Слово прокурору у підготовчому судовому засіданні, чи відповідає обвинувальний акт вимогам чинного КПК, чи можливо призначити справу до судового розгляду, інші питання. Бажачись, вважаю, що обвинувальний акт відповідає вимогам статті 291 Кримінального процесуального кодексу України судді Кривозерському районному суду. Підстав для закриття кримінального провадження на даний час не встановлено. Прошу призначити обвинувальний акт до судового розгляду на час та дату на розгляд суду, про що повідомити учасників судового провадження. Шановний суд, у мене є питання про повернення обвинувального акту. Якщо ви дозволите, я викладу підстави, з яких я заявляю це питання. Слухай. Мотивувальній частині постанови в якості підстави для прийняття такого процесуального рішення зазначено, що необхідність заміни групи прокурорів виникла у зв'язку з перебуванням прокурора Боровського у щорічній відпустці. При цьому в резолютивній частині постанови зазначено, що Боровський залишається в складі групи прокурорів у кримінальному провадженні. Частиною 3 статті 37 КПК України визначено перелік підстав, що унеможливлюють участь прокурора у кримінальному провадженні. Щорічна відпустка, та ще з урахуванням того, що прокурора Боровського не виключили зі складу групи прокурорів, не є тою поважною причиною, яка робить неможливою його участь у кримінальному провадженні взагалі. Тим більше керівник Первомайської місцевої прокуратури Залуцький, він же старший групи прокурорів, не перебував ані у відпустці, ані у відрядженні. Та як старший групи прокурорів мав повноваження затверджувати процесуальні документи, в тому числі обвинувальний акт. Окрім того, повернути судом обвинувальний акт редакції 02.07.2018 року було отримано Первомайською місцевою прокуратурою 21.06.2019 року. Постанову про заміну групи прокурорів у кримінальному провадженні номер 42.017, останні цифри 91, винесено 26.06.2019 року, тобто поза межами строку досудового розслідування, що прям суперечить КПК України. Також звертаю увагу суду на те, що відповідно до пункту 1 частини 2 статті 109 КПК України реєстр матеріалів досудового розслідування повинен містити реквізити процесуальних рішень, прийнятих під час досудового розслідування. Натомість у реєстрі матеріалів досудового розслідування, доданому до обвинувального акту, відсутні відомості про прийняття 26.06.2019 року такого процесуального рішення. Таким чином, обвинувальний акт у кримінальному провадженні складено та затверджено неуповноваженими особами. Звертаю увагу суду на те, що всупереч положенням КПК України копія обвинувального акту, надана моєму підзахисному та мені, фактично не являються копією обвинувального акту, що направлений до суду. Керуючи статтями 2, 42, 46, 109, 291, 314 КПК України, прошу обвинувальний акт в редакції від 17.07.2019 року у кримінальному провадженні номер 42.017, останні цифри 91, стосовно Мірошниченка та інших осіб за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, повернути прокурору Первомайської місцевої прокуратури. До речі, кстати, обвинувальний акт не скріплено печаткою, про яку казав прокурор у засіданні про повернення обвинувального акту ще рік тому. И он настаивал, что и стыдил меня, и говорил, как мне не стыдно не знать практики апелляционного суда Миколаевской области, яка вимагає, щоб була початка. Я про це вже взагалі мовчу, про цю початку. Шляхом маніпуляцій з обвинувальними актами, яких існує на сьогоднішній день 4, ми 4 обвинувальних акти отримали, тим самим, причому 4 обвинувальних акта стосовно одних і тих же обвинувачених, одного і того ж об'єму обвинувачення, однієї тієї ж кваліфікації злочину. Тим самим сторона обвинувачення грубо порушує право на захист, дезорієнтуючи сторону захисту, від якого ж саме обвинувачення необхідно захищатися. Я переконаний, що стосовно Мірошниченка, що Мірошниченка не винуватий
у скоєнні злочину, в якому він обвинувачується. По суті. Да, по суті, що він став жертвою провокації та провокатора. Але як обвинувачений Мірошниченко має право на захист. Це основна із засад кримінально-процесуального законодавства України. Він має право захищатись та захиститись від обвинувачення і не має можливості реалізувати своє право на захист шляхом в тому числі клопотань, в тому числі дослідження доказів, відстоювання своєї точки зору. Він не захищається фактично на протязі більше півтора року після того, як досудове слідство закінчилось і перший обвинувальний акт був направлений до суду. Його обмежують і нас, сторону захисту, захистити цю людину від обвинувачення, чим грубо порушується також право на захист. Тому я підтримую клопотання, вважаю цей обвинувальний акт, який надійшов до суду, таким, що підлягає поверненню. І просто звертаю увагу суду і учасників на те, що це не перше, не друге, не третє, вже я збився з рахунку, яке це порушення норм кримінального процесуального законодавства зі сторони обвинувачення. Хочу наголосити, що частина 4 статті 110 Кримінально-процесуального кодексу України говорить, що обвинувальний акт є процесуальним рішенням, яким прокурор висуває обвинувачення у вчиненні кримінального правопорушення. І ним завершується досудове розслідування. Тому, коли суд повернув обвинувальний акт, слідчий ніяк не може уже скласти знову обвинувальний акт. Місія закінчена. Тому законодавець в законі і передбачив, що саме прокурору повертається обвинувальний акт. Тому він розумів, що слідчому ніяк не може бути повернений обвинувальний акт, так як вже досудове розслідування закінчено. Слідчий як процесуальна фігура не може його складати. У нас же склав цей обвинувальний акт особа, яка не вправі була складати. Стаття 113 Кримінально-процесуального кодексу України визначає про процесуальні строки. Це те, що наголошувала дуже детально адвокат Петренко, про те, що дійсно за межами процесуальних строків були складені і затверджені процесуальні документи. Крім того, сама постанова, і сам сказав прокурор Боровський, який також підтримав нашу думку, про те, що його нема в реєстрі досудового розслідування постанова про заміну прокурора, оскільки вона вже була поза межами досудового розслідування. Тобто розуміючи, що його вже не можна включати те, що було поза межами досудового розслідування. Тому прокурор Харазян також не є уповноваженою особою, і він не міг, оскільки ця постанова про заміну Боровського на Харазяна була винесена поза межами строку досудового розслідування після того, як воно закінчилось, що категорично забороняє стаття 37, яка говорить, що така заміна може бути проведена з поважних причин в межах строку досудового розслідування. Ну, по черзі. Щодо їх реквізитів, а саме затвердження обвинувального акта прокурором Харазяном, не встановлено на даний час і немає будь-якого, і суду не надано будь-якого документального або іншого підтвердження, аніж довільне трактування законодавства про те, що прокурор Харазян є неуповноваженою особою. Відповідно до постанови він виконує повноваження і Кримінально-процесуального кодексу, він не виконує повноваження. Є процесуальним керівником прокурором у провадженні і затвердив даний обвинувальний акт. Підстав для його відводу і взагалі він не відведений в кримінальному провадженні, він виконує свої обов'язки. Що стосується строків досудового розслідування, знову ж таки, це питання, яке суд не просто може, а зобов'язаний вирішити у нарадчій кімнаті за результатами судового розгляду в повному об'ємі з урахуванням всіх доказів, які він отримає. Як ми можемо вирішити питання щодо строків,
досудового розслідування у підготовчому судовому засіданні. Прийняття цих рішень, не досліджуючи їх з реєстру, не може. Суд зобов'язаний дослідити постанову, якою було підозру, якщо вона була, ми рахуємо строки з підозри, ну, значить потрібно дослідити, яка там дата стоїть саме в цьому документі. Абсолютно з тих самих, я вважаю, дуже важливих посилань, про які говорила сторона захисту, що документ має містити реквізити, як мінімум, да, дата нас цікавить. От її ми повинні дослідити саме у документі, тому що в реєстр вноситься відомості з документа відповідно до, згідно з цим документом, вносяться в реєстр. Тому всі наведені, вони є логічними, вони потребують дослідження саме з метою забезпечення прав усіх обвинувачених, дійсно вони потребують дослідження, але під час судового розгляду. Логіка десь доводить до того, що якщо брати до прикладу з урахуванням змін, які були до Кримінального процесуального кодексу, ну там по завершенню прокурор має там прийняти рішення або про закриття, або це можливо є підставою для закриття кримінального провадження, або знову ж таки у підготовчому суді до поновлення прав. Може дійсно там є порушення строків, але це повинно дослідити. І таким чином там прокурор має право також і відмовитися від обвинувачення, змінити його, якщо ми говоримо, і дослідити ці докази, і інші можуть бути відкриті у судовому провадженні, можуть бути відкриті матеріали сторони одна іншій, можуть ще відкрити. Як ми можемо дослідити це питання на підготовчому судовому засіданні? А ніяк. Обмежуючи один одного у процесуальних правах сторони обвинувачення і, до речі, захисту також. Що стосується, я на завершення скажу, що стосується саме реєстру до обвинувального акту. Вказано обвинувальний акт з реєстром матеріалів досудового розслідування. Вимоги до обвинувального акту в Кримінально-процесуальному кодексі викладені. Вони, я вважаю, в даному обвинувальному акті дотримані і під розписку вручено стороні захисту, як той обвинувальний акт, який і направлений до суду. Для перевірки того, той обвинувальний акт, який є сьогодні на розгляді суду, є предметом розгляду сьогоднішнього нашого, він відповідно до розписок, які також надані суду, є і був вручений відповідно до вимог закону стороні захисту. Тому говорити про порушення права на захист я вважаю незадоцільне, тому що вказаний обвинувальний акт, який ми сьогодні розглядаємо, він є у сторони кожного обвинуваченого і його захисника відповідно до наданих розписок. Тому невідповідність реєстру не є підставою для повернення обвинувального акту. А що стосується якихось маніпуляцій або інсинуацій з сторони захисту, я вважаю, що це необґрунтовані доводи, на яких і, ну, побудовано все, значить, це клопотання. І тому в мене в самого стоїть питання про затягування цього процесу. Ну, так то, о чому я говорила, що почнуться посилання, по-перше, от стаття 314 Кримінально-процесуального законодавства України, вона чітко визначає, повернути, ну, суд має право, да, повернути обвинувальний акт, якщо вони не відповідають вимогам цього кодексу. Здесь не написано, що вимогам виключно статті 291 КПК України. Здесь написано вимогам цього кодексу. І я вже казала, що обвинувальний акт не може існувати відокремлено в космосі. Він існує виключно як процесуальний документ, яким направленням до суду завершується досудове розслідування. І щодо посилань прокурора на те, що ці всі питання ми вирішимо під час судового розгляду. Шановний суд, ми зараз не ставимо питання про те, що якісь докази здобуті з порушенням строку досудового розслідування. Ми не ставимо питання про те, що яка дія, внаслідок якої були здобуті докази, вона проведена поза межами. Ми кажемо зараз те питання, яке повинно бути вирішене зараз. І прокурор каже, ну і що реєстр, а откуда ми знаємо, що в тих процесуальних документах? Ні, шановний суд. Для цього реєстр матеріалів досудового розслідування і складається. Для того, щоб суд мав можливість бачити, і саме вказана стаття 109 прямо визначає, реєстр повинен містити реквізити
прийнятих процесуальних рішень. Для чого? Для того, щоб суд, коли отримає навіть обвинувальний акт, йому вже від суд має вивчити, чи відповідає обвинувальний акт вимогам законодавства, навіть той же статті 291 КПК України. Так для цього і є реєстр матеріалів досудового розслідування, щоб суд мав можливості впевнитись, коли внесені відомості до ЄРДР, коли повідомлено про підозру, коли складено обвинувальний акт і чи є іменно саме складання обвинувального акту в межах тих строків, про які я казала в своєму клопотанні. Ідея Боровського полягала в тому, що на цій стадії ми не можемо визначити, чи порушувались строки, чи не порушувались. Це можна дослідити в ході судового слідства, по суті справи, ваш честь. Ну, це неправда, м'яко кажучи. Я утримуюсь в межах загальноприйнятих висловлювань, то називається неправда. Тому що сроки, їх порушення добре видно з обвинувального акту. Тут на першій сторінці, будь ласка, є кримінальне провадження, номер і дата, коли внесено до ЄРДР. У реєстрі є, так би мовити, движення, як то кажуть, справи, коли вона закінчувалась, коли обвинувальні акти вручались. Їх, до речі, на останній сторінці, те, що я казав, щось, остання сторінка реєстру, тут 4 обвинувальних акта з різними 4 датами. То ми знаємо, коли обвинувальний акт заходив перший до суду, коли він повертався, то дуже легко з урахуванням клопотання адвоката Петренка порахувати порушення строків досудового розслідування і перевищення значно їх. Для цього не треба проводити судовий розгляд. Це видно з наданих документів сторони обвинувачення. Тому я відкидаю ці доводи прокурора. Ваша честь, стаття 314 Кримінального процесуального кодексу України чітко говорить, які питання вирішуються в підготовчому засіданні. І саме в підготовчому засіданні, а не в судовому засіданні, вирішується питання, чи відповідає обвинувальний акт кримінального процесуального законодавства. А нас сторона обвинувачення хоче відправити, давайте ми ці питання будемо вирішувати в судовому засіданні. То вони б і були передбачені в статті, яка регулює процес судового розслідування. Саме говорить обвинувальник, як же можна? Очевидні факти, що слідчий не може підписати це, оскільки в нього нема повноважень, що він підписаний обвинувальний акт неуповноваженої особи, я вже навіть не трогаю Харазяна. А слідчий не вправі підписувати. Ми говоримо, та ні, давайте це будемо розбиратися в судовому засіданні. Тому я вважаю, що є всі абсолютно підстави повернути обвинувальний акт. Згідно з пунктом 13, частини 1 статті 3 КПК України чітко передбачено, що обвинувачення – це твердження про вчинення певної особи діяння, передбаченого Законом України про кримінальну відповідальність, висунуто в порядку, встановленому цим кодексом. На що посилалося в своєму клопотанні, а саме на статтю 1 Кримінального процесуального кодексу, адвокат Петренко Лариса Віталіївна, більш того, згідно з пунктом 13 частини 2 статті 36 КПК України, чітко визначено, що прокурор, здійснюючи нагляд за додержанням законів під час проведення досудового розслідування у формі процесуального керівництва досудовим розслідуванням, уповноважено затверджувати обвинувальний акт. І повністю не погоджуюсь з думкою прокурора про те, що клопотання адвоката Петренко Лариси Віталіївни ґрунтується на її особистих висловлюваннях, оскільки воно є достатньо обґрунтованим, підтверджена кожна обставина норми кримінально-процесуального кодексу, який регулює дані питання. А тому висловлення прокурора є просто голослівним, на вашу честь. Керуючись пунктом 3 частини 3, частиною 4 статті 314, частиною 2 статті 376 КПК України, суд постановив обвинувальний акт у кримінальному провадженні номер останньої цифри 091 від 21 грудня 2017 року, за яким Мірошниченко Олексій Володимирович, Голинська Олена Миколаївна, Єфімов Ігор Федорович обвинувачуються у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, повернути прокурору Первомайської місцевої прокуратури Миколаївської області. Ухвала може бути оскаржена до Миколаївського апеляційного суду через Кривозерський районний суд протягом 7 днів з дня її оголошення. Суддя – підпис. Все зрозуміло? Так. Так. Всім до побачення.